Це виробниче приміщення Краматорської організації Товариства сліпих. Тут інваліди з вадами зору не тільки працюють, але й проводять своє дозвілля. Це от птицефабрика, ящики під яйцо, це під вареники, ящики під пельмені. Директор Краматорського товариства сліпих показує виробництво, де працевлаштовано майже півсотні людей з вадами зору. Є серед них і переселенці. Займаються виготовленням гофрокартону та виробів з нього. Ось, бачите, він двослойний. Вони наносять сюди третій слой. Приклеивает бумагу. То есть либо белую, либо такую бурую. То есть это уже в зависимости от заказа. Директор організації каже, намагаються виживати та заробляти кошти. Власними силами ремонтують приміщення. За допомогою звертаються до благодійників та спонсорів. На балансі організації є бібліотека, клуб, гуртожиток та турбаза. Турбаза, база отдыха – это бібліотека для інвалідів, по Брайлю, озвучена література. Это клуб, художественная самодеятельность, и это общежитие наше. Это не промгруппа наша, вся УТОСовская и Краматорского в том числе, то есть всей системы УТОС, да, находилась на финансовой поддержке. Фінансова підтримка на утримання невиробничого майна УТОСів надавалася з державного бюджету. Ці кошти йшли на заробітну плату працівникам та придбання палива. Та вже у цьому році з проєкту закону про державний бюджет вилучили окремий рядок, яким передбачалося гарантоване фінансування УТОГ та УТОС. Парламентарі вирішили, що ці організації на рівні з іншими мають отримувати фінансування на конкурсній основі. Денег виділено, вроде як, більше, 91 мільйон там, з половиною. Но переводят нас на конкурсную основу. То есть для того, чтобы получить эти деньги, мы должны участвовать в тендере, да, Григорий Алексеевич? Или как там, конкурсная? Ну, какой может быть захист або проект, або программа, если утримувати бібліотеку, например? Если утримувати клуб, какой может быть конкурс? Какой мне конкурс опалювач, чтобы у меня в гуртожитку, как мне его провести? Как мне на конкурсной основе отримати гроші на опалювання гуртожитку? Протягом тривалого часу члени товариства сліпих пишуть листи до президента, прем'єр-міністра та інших посадовців з проханням пояснити, які саме конкурси вони мають провести. Кажуть, для цього потрібно провести повну реорганізацію. Для того, щоб участвувати в цьому конкурсі, предприятие, от ПОХ Краматорського ПП УТОС, не має права там участвувати. Тільки общественна організація, не прибильна. Тобто ми повинні ТПО, и Покровская, и Белозерская, и Краматорская, объединить это все дело, сделать их юридическим лицом со своим расчетным счетом, передать им на баланс все вот это вот, то есть общежитие, турбазы, библиотеки, ну, все это дело, клубы, да, у кого-то медпункты есть, передать им все это дело на баланс, и только затем мы можем участвовать в этом конкурсе. Поки керівництво Української організації сліпих веде листування та намагається з'ясувати механізм отримання фінансування, у Краматорській організації працівників змушені відправляти у безоплатну відпустку. Вот это все, и вот это подвисло, все зависло, непонятно что. Сейчас я не знаю, как людей этих то ли сокращать, то ли отправлять в безоплатный, то ли что с ними делать. Нельзя людей, которые сліпые, запереть в квартиры. Чтобы они сидели и не общались друг с другом, чтобы у них не было возможности заниматься там, спортом, культурой, книгами и так далее, читать книги. Керівник Краматорської організації УТОС каже, звертатимуться за допомогою до місцевої та обласної влади та сподіваються, що їх таки почують, а поки виживають за рахунок благодійників та спонсорів.